Перед літургією наш отець Парк мені сповістив одну цікаву новину, що цього року ця катедральна парафія святкує 30 років відновлення свого життя тут у Луцьку. З тим ювілеєм дозвольте мені всіх вас щиро привітати. Знаєте, ми бачимо, що війна зриває усі маски і виявляє найглибші, найпотаємніші думки людських сердець. Перед обличчям трагедії війни справді показується, хто є хто. Я дуже вдячний Господу Богу за те, що дав нашій церкві таких єпископів і таких священників. Ніхто з них не покинув свого блокпоста, свого місця служіння українському народові, нашій церкві і Господу Богу. В кожній літургії ми молимося за наших священників, які перебувають у російському ув'язненні. За отця Івана, за отця Богдана, за тих наших братів і сестер, які збираються в наших храмах, але не мають своїх отців на окупованих територіях. Але вам, отці, я вам сердечно дякую за те, що ви лишилися своїм народом найтяжчі хвилини його життя, за те, що наших людей любите, їм служите. Я знаю, як непросто жити священникові в Луцькому екзархатові, як часто він живе за межею бідності, ділиться із своїми людьми останнім, що має. Дякую, отці. Дякую за те, що ви в таких жорстоких обставинах війни насправді показали, ким ви є – христовими священниками. Ми маємо особливу сьогодні нагоду бути разом з отцем і главою нашої церкви, з нашим патріархом Святославом. І це для нас і особливий знак, бо це показує нашу єдність, єдність церкви. А особливо в цьому році, коли ми відзначаємо 400-ліття мученичої смерті святого Йосафата, уродженця Волинської землі, гаслом якого і життєвим кредом було, щоб всі були одно,
Частина тої молитви, котру молився наш Спаситель на Тайній вечері, щоб ми зберігали ту єдність. Та єдність нас будує, та єдність нас береже, та єдність нам допомагає протистояти проти сил окупанта. І ми віримо, що та єдність нас приведе до перемоги. От воно, оце сопрано. Молодець. Набріяла. Там хтось є такий специфічний. Слава Ісусу Христу! Ну, наше згромадження є дуже молодим згромадженням. Ну, і початок бере на Волині. Ми засновані 2011 року. І таким, як кажуть, дуже було блаженніше мав бути в нас приїхати на посвячення монастиря. Ми збудували наш перший монастир, матерній дім. І так як в зв'язку з ковідом потім посвячення каплиці було в зв'язку з війною, не міг приїхати, і для нас це було таким дуже важливим сьогоднішній приїзд Блаженнішого, де ми його дуже чекали, і побував у нашій обителі. Я вже сьогодні в церкві так говорив, знаєте, що Луцьк, наш екзархат є особливо благословенним. Знаєте, бо всякі є сестри, а таких, як ми, немає ніде. Тільки тут у Луцьку. Я дякую за те, що ви витримали інтернаціонал ті часи становлення, знаєте. Але дякую, Господу Богу, що я можу бути сьогодні у вас. Дуже мала таке велике бажання. Мені з вами познайомитися. Познайомитися, вона дуже мала таку велику мрію. Ти навчаєшся? Так. Молодець, щось з тебе буде. Ну, дуже гарно вчиться англійську, вчиться у звичайній школі. Думаю, тут італійську навчається. Потрошки вчити. Сестра Франциска Калабрія. Не з Італії, з Калабрії. У нас спільнота складається з 11 сестер. У нас є сестри з інших країн, це є Італія і Польща. Є три сестри з Італії і одна з Польщі. Згромадження так, воно само по собі є греко-католицьке, але ніби як розвивається в різних, тому що Бог кличе, коли Бог кличе, то він не дивиться на національність і не дивиться, де людина відчуває, тоді вона йде за ним. Іноземні сестри вчать українську мову, вони досить гарно вже спілкуються, навіть працюють з дітьми, і це їм важко, але вони стараються. І на початок війни, коли війна почалася, я запропонувала сестрам, чи вони б не хотіли поїхати в свої країни. Сестри сказали, що ми теж є частиною згромадження, і тому де ви, і там і ми. Ми лишаємося тут і працюємо разом. Тому так було приємно чути їхнє таке переконання. Oh, yeah.
як підсумок сьогоднішнього дня, блаженніший мав спілкування із священичими родинами, щоб у простій, невимушеній атмосфері поділитися своїми думками, своєю турботою про духовенство, про український народ, про різні труднощі і випробування сучасності. І наші священники, їхні сім'ї, дружини, діти могли безпосередньо поспілкуватися із блаженнішим. Тому нам сьогоднішній день був справді насичений подіями, благодатний, і він нас всіх об'єднав довкола глави нашої церкви, як про це молився свого часу святий священомученик Йосафат, щоб всі були одно. Сьогодні зустріч з блаженнішим дуже така позитивна для нас, як священників Луцького екзархату, адже в часі повномасштабної війни, яка зараз і далі триває, 500-й день якраз сьогодні, ми дійсно десь такі є відвідувані тою присутністю блаженнішого і могли в такій атмосфері спокійній поспілкуватися як родини священників з блаженнішим, почути його як главу нашої церкви без поспіху зі своїми родинами, з дітьми, щоб десь відчути таку близькість, єдність нашої церкви, адже дуже рідко ми маємо таку нагоду, переважно як в служінні якомусь, богослужінні, то немає часу, щоб ось так неформально порозмовляти. Блаженніший несе таку впевненість від цілої нашої церкви, від тих священників, з якими спілкувався і на Сході, і ті, хто постраждали від війни, і вони можуть свій досвід через блаженнішого передавати нам. Таку красу, яка